Єдиний автобан в Україні нині став розумним. 134 камери слідкують за трафіком на 17 кілометрах дороги між Києвом і аеропортом Бориспіль. Частина з них спеціалізовані. 8 комплексів фіксації швидкості руху. Вони встановлені в початку та в кінці траси. 12 камер розпізнавання номерних знаків. Вони розташовані по трасі рівними частинами. Весь транспорт підраховують спеціальними радарами. А рахувати є, що ця заміська траса найзавантаженіша в Україні. Щодня нею користуються 95 тисяч машин. Радари ще визначають тип транспорту – вантажівки, легкові мотоцикли, рух кожної – відслідковують. Перевіряють і вагу фур. Якщо перевантажена, система автоматично виписує штраф. За трафіком на автобані слідкують зі спеціальної диспетчерської. Та 90% усіх робіт виконує автоматика. Автоматизована система, тобто вона дозволяє, тобто на сьогоднішній день на автомагістралі слідкувати і регулювати автоматично безпеку дорожнього руху. На трасі Київ-Бориспіль запрацювали і дві метеостанції. Вони слідкують за погодними умовами, температурою асфальту і повітря, у разі чого попереджають про небезпеку водіїв через нові інформаційні табло. Якщо сталося ДТП, у нас є такі сценарії, наприклад, увага ДТП. Причому це буде проводитися по смугах, якщо ДТП на одній смузі, то ми будемо перекривати тільки одну. Систему «Розумна дорога» встановили в рамках середнього ремонту магістралі, який виконали торік влітку. Весь цей час тривало налаштування роботи програмного забезпечення. Минулого року дорожники замінили верхнє шарпокриття, освітлення, бар'єрне огородження, оновили два шляхопроводи. Вартість усіх робіт склала 826 мільйонів гривень. Богдан Бур'яненко, Євген Солодовник, телеканал «Київ».